опалювальний сезон незабаром. До нього готуються влада, комунальники і кожен українець. Після минулої блекаутної зими питань, як обігріти свою оселю, побільшало. Хтось досі користується централізованим опаленням, хтось надає перевагу автономному, а дехто використовує електроопалення. У будівництві нових житлових комплексів мають сучасну практику. Один будинок – одна котельня. Стоять теплолічильники, які рахують всі витрати тепла, які відбуваються в квартирі. І таким чином можна відрегулювати комфортну температуру і при цьому мінімально сплачувати за тепло. Плюсом також є те, що при бажанні мешканців будинку ми можемо продовжити або зменшити сам опалювальний період. Якщо вже тепло на дворі, ми можемо вимкнути котельню або вона сама вимкнеться автоматично. У новобудовах такі котельні працюють цілодобово. Їх обслуговують підрядні організації, з якими укладені договори. Побудувати котельню на багатоповерхівці вартуватиме понад 5 мільйонів гривень. Однак отримати дозвіл на їх побудову є задачею не з легких. Є дуже багато норм до постройки, скажімо так, котелень, і дуже важко по законодавчому принципу її віддільно, скажімо так, строїть від дому. Плюсом є те, що не забирається площа прибудинкової території, і транспортування теплоносія теж набагато легше, якщо котельня знаходиться зверху на будинку. А як впливає вибір системи опалення на навколишнє середовище? Про це нам розповіла експертка Ірина Мунтян. Централізоване опалення – це все ж таки менша кількість викидів, якщо використовується викопне паливо, там газ, вугілля, інші ресурси паливні, то це все ж таки менша кількість викидів, адже це буде одна велика труба, да, і вона в сумі буде коптити значно менше, ніж мільйони маленьких. Якщо розглядати тенденції забруднення повітря в містах, де використовується питомо опалення індивідуальне або ж централізоване, то ми можемо побачити, що все ж таки там, де використовується опалення централізоване, забруднення повітря в опалювальний сезон все ж таки нижче. Проте держава орієнтована більше на економічну вигоду. То кожен має можливість зробити екологічний вибір, встановивши відповідну систему опалення. Україна має певні зобов'язання щодо Паризької кліматичної угоди, яка підписана Україною. Вона є невід'ємною частиною наших євроінтеграційних зобов'язань. І в цій угоді йдеться про те, що ми маємо забезпечити певну кліматичну нейтральність, зокрема шляхом розширення мережі централізованого опалення. Проте, як показує практика в Україні і як показують нормативні документи, наприклад, енергетична стратегія, яка підписана у 2017 році, то уряд планує збільшувати частку і індивідуальних систем опалення в будинках. Централізоване опалення відходить таки в минуле. За інформацією підприємства теплоенергетик, у Кропивницькому 19 будинків відключать від тепломережі, адже їх утримання призводить до значних втрат теплової енергії при транспортуванні та завдає значних витрат на обігрів. Жодного будинку в місті немає, який має 100% забезпечення всіх абонентів тепловою енергією. Середній відсоток, ті, що залишились на централізовану теплозабезпечення, складає біля 15%. А є такі будинки, що є по одному, двом, трьом там абонентам. А ми вимушені сотнями метрів ремонтувати і забезпечувати подачу теплоносія до цього будинку. Певні категорії людей зможуть отримати відшкодування у межах 50% від вартості робіт, необхідних для встановлення автономної системи опалення. Кропивничани гріються кожен по-своєму. У нас сонячні батареї. Сонячні батареї. Так, ми після цієї зими, у нас приватний будинок, ми поставили сонячні батареї для того, щоб було тепло, щоб працювали котли, холодильник, ну і комфортно, щоб було. В частному секторі свій котел, все індивідуальне. В частному секторі, знаєте як, можна регулювати, так само, звісно, і автономку можна регулювати. Ну, звісно, дуже б'є пенсіонерам по карману. Автономно, на мою думку, зручніше.
ти залежиш таки від себе, включив, коли ти вдома, включив, користуєшся, коли тебе вдома немає. Або ж так, як ми працюємо постійно цілий день на роботі, ми вимкнули, коли прийшли, включили 20 хвилин і квартира нагріта вже. Сама ж Кіровоградщина вже готова до опалювального сезону на 60%, кажуть посадовці. На підготовчі роботи до холодів вже витрачено понад 9,5 мільйонів. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, Сергій Баранюк, СБН.